Вітаю на каналі ЮАСУМИ, тема дня в ефірі. Вже півроку Конотоп живе без прийнятого бюджету. Трамвайники з квітня перестали отримувати заробітну плату у повному обсязі і вже в червні вийшли на протести. Мер міста підтримує протестуючих, звинувачуючи у бездіяльності міську раду, тоді як певна кількість депутатів винним у неприйнятті цього бюджету вважають, власне, самого міського голову. Які підґрунтя, конфлікти, політичні чи економічні, які ймовірні шляхи вирішення цієї ситуації, які ризики затягування такої ситуації, чи передбачені санкції для міської влади та депутатського корпусу у нас у таких випадках. І перш ніж ми перейдемо до обговорення, прошу подивитися матеріали з поїздки до Конотопу журналістки Маргарити Сахно. У сесійній залі Конотопської міськради 7 днів стоять 10 ліжок. За словами протестувальників, працівників комунального підприємства, вони приходять сюди увечері, на них сплять вночі. Таким чином вимагають виплати заборгованої заробітної плати. Ми вимагаємо, пожалуйста, прийдіть на свої місця робочі. Ми вимагаємо, будь ласка, прийдіть на свої місця робочі депутати. Будь ласка, проголосуйте за бюджет, і ми підемо звідси з миром. Якщо у вас є якісь особисті колотнечі, вирішуйте їх, будь ласка, залишайтеся, ми не проти. Ми прийшли за своїм, віддайте нам наше, те, що нам належить. А дайте нам наше, то, що нам положено. За словами голови профспілки конотопських трамвайників, акцію протесту підтримують близько 20 працівників комунального підприємства. 140 участь в ній не беруть. Більшість нашого колективу сьогодні ходять на роботу, вони працюють, вони готові працювати, але трамваї сьогодні не виходять на лінію. Борг по заробітній платі і по електроенергії, загальний борг у нас майже 5 мільйонів по підприємству. Ми хочемо його вирішувати законним шляхом. У нас заборгованість по заробітній платі складає 734 тисячі. За енергозабезпечення – 2 мільйона 800 тисяч. Податки – 1 мільйон. Кредиторська заборгованість складає 260 тисяч. Наше вагонне депо відключено від енергозабезпечення. Григорій Коновал керує трамвайним управлінням тиждень. За його словами, за останні 2 роки він 5-й директор. Конотопське трамвайне управління налічує 11 трамваїв. Кожного дня 10 із них мають виходити на лінію. Проте з четверга минулого тижня їх роботу припинено. Нас на територію управління не впустили. А можна нам до ВО? Тимчасово виконувача? Не може виконувача. А де він? Окрім трамваїв, комунальне підприємство «Конотопське трамвайне управління» опікується 4 автобусами. Вони їздять за 2 маршрутами – це номер 10 та номер 16. За словами мітингувальників, вони щодня перекривають дорогу у місті. Сьогодні також улаштували таку акцію. У суботу, 16 червня, у Конотопській міськраді запланована сесія у сесійній залі, де зараз стоять ліжка протестувальників. Питання бюджету планують розглядати. У випуску новин цей сюжет також виходив із коментарями міського голови Артема Семеніхіна та однієї з депутаток міської ради Інни Пащенко. До того ж, вона є головою постійної депутатської комісії з питань промисловості, транспорту та зв'язку підприємництва, торгівлі та надання послуг. І, власне, також вона є головою фракції «Самопоміч». Ми ж вирішили дати більш розширені їх коментарі з приводу цієї ситуації. Прошу послухати. Проєкт бюджету було в кінці грудня подано на розгляд. До цього проєкту бюджету засідали, розглядали його у комісії депутатській. Депутатська комісія із бюджету, вона надала певні рекомендації і передали це все до виконавчої служби. На жаль, рекомендації ці не були прийняті до уваги, вони були досить суттєві. І бюджет так до цього часу і не підкоригований. Тобто на сьогодні на сайті міської ради ми бачимо бюджет, який був на грудень 2017 року. На наші прохання про те, щоб все-таки бюджет підкоригували, тим більше, що вже пройшло півроку, і там у нас вже вийшли постанови, різні розпорядження Кабміну про збільшення заробітної плати і освітянам, і медикам, і це, наприклад, держслужбовцям.
І тому зрозуміло, що там уже видатки набагато більше, ніж ті, що планувалися у грудні 2017 року. Депутатський корпус звернувся на сьогодні до усіх розпорядників коштів із тим, щоб вони внесли незабезпеченість на сьогодні по усіх розпорядниках, у розбірці всіх розпорядників. Місто живе на сьогодні по тимчасовому кошторису, по тимчасовому розпису. Це означає, що ми живемо кожного місяця по 1,12 бюджету минулого року. Тобто ми в межах бюджету минулого року. Зараз здійснюються всі видатки по усіх розпорядниках коштів. І міський голова сам має право перекидати навіть статті на статтю ті чи інші кошти. Як ми знаємо, на сьогодні всі ті кошти, які були в бюджеті заплановані минулого року, вони використовуються повністю. Але через те, що ми не маємо звіту про використання бюджету ні за 17-й рік, ні за півроку цього, то ми не маємо уявлення навіть, куди вони спрямовувалися, в яких розмірах ті кошти і так далі. На сьогодні в місті чергова у нас така роздута, штучно створена катастрофа. Це щодо трамвайного управління, комунальне підприємство. Комунальні підприємства міста знаходяться у прямому підпорядкуванні міського голови. І всіх керівників на комунальні підприємства призначає саме він. Бюджет у нас зараз збалансований і взагалі-то. Але за рахунок того, що змінилися оклади, зокрема у вчителів і медиків, двічі, до речі, вчителі змінилися оклади. У нас зараз того фонду заробітної платні, який був по минулому року, по 17-му, його недостатньо. Тобто, фактично, з кінця цього місяця вже буде серйозна нестача коштів на заробітну плату медикам. Тобто, фактично, медицина в місті Конотоп залишиться без зарплати. Наступними десь на серпень у нас виходять без зарплати вчителі. Тобто, серпень-вересень вже вони будуть без зарплати. Тобто, ситуація кричуща, депутатський корпус бездіє, вже півроку не прийнятий бюджет, і при тому, при всьому, що там можна багато чого говорити. Там депутати праві, не праві, мер правий, не правий, хтось там не правий. Да? Ну, ми в першу чергу повинні керуватися здоровою логікою. От депутати говорять, що в них є більшість. Так, дійсно, в них є більшість. То чому ви не приймете свій проєкт бюджету? Вони говорять про те, що їм необхідно, щоб працівники виконавчого комітету, тобто фінансовий відділ, підготував проєкт бюджету. Шановні, у вас є проєкт бюджету, використовуйте його як базу. Я ставлю на голосування проєкт бюджету за основу. Далі ви вносите ті правки, ті доповнення, які ви заволієте. І більше того, я не маю права не поставити на голосування будь-яку правку, будь-яку ініціативу депутата, яка йде в процесі прийняття рішення. Воно ставиться кожне на голосування. Тобто ви ж самі потім це голосуєте. У вас є більшість, голосуйте за кожну свою правку і доповнення. Потім я ставлю на голосування бюджет в цілому. І тоді вже звинувачуйте мене, мера, якщо я його заветую. Я не маю таких повноважень, щоб розподіляти якісь гроші, виділяти якісь кошти з бюджету своїм підписом. Це виключне повноваження Ради. Це говорить закон. Ну і, власне, опоненти у цьому конфлікті використовують різні способи, аби звинуватити один одного у такій от кризовій, такій от бюджетній ситуації, в такому бюджетному конфлікті. Власне, прошу показати режисерів скріни з соцмереж. Так, Артем Семенихін активно використовує соціальні мережі, де веде прямі ефіри для того, щоб продемонструвати, за його словами, неспроможність міської ради до прийняття рішення. Проти нього також активно виступають у тих же соцмережах з особистісними, власне, образами його політичні опоненти. Бачимо на екрані, звинувачення йдуть з різних сторін. Як це коментує політолог Андріана Костенко, прошу послухати її. Конфлікт між міським головою і депутатським корпусом більшою мірою є свідченням того і прикладом того, коли до влади приходить людина без команди і людина, яка знаходиться поза системою. Фактично, це є основними передумовами і причинами того, що за два останні роки, вже третій рік йде, і не налагоджена комунікація між депутатським корпусом, міський голова міста Конотопа не має достатньо і вмінь, навиків формувати команду. Як на мене, основна причина є саме політична причина. Це таке протистояння не стільки за поглядами, скільки особистісне протистояння і невміння голови організувати роботу. Швидше за все, конфлікт цей вигідний усім сторонам. Міському голові вигідно, тому що насправді кінець каденції його і нема чим ефективно звітувати, так легше за все буде показувати
показувати, що йому хтось там щось не дав зробити, так, що є там певні схеми, є там певні корупційні, в тому числі, де механізми, в які він не хотів влазити, так, і він тим самим буде виправдовувати свою бездіяльність і неефективність. Депутатському корпусу також вигідно, тому що на наступних виборах це будуть такі додаткові аргументи. Як на мене, наступні виборча кампанія в місті Конотопі буде абсолютно не конструктивна. Це буде кампанія, яка буде побудована саме на чорному піарі своїх опонентів. Вчора на сайті Конотопської міської ради знаходимо таке оголошення, прошу його показати на екран. Звертаємо увагу депутатів Конотопської міської ради та громади міста, що відповідно до розпорядження міського голови від 19 червня про перенесення позачергової 26 та 27 сесії Конотопської міської ради 7 скликання, продовження роботи позачергової, знову ж таки, 26 та 27 сесії відбудеться 23 червня о 10:00 та о 10:30. Тобто вже, власне, позачергова сесія знову переносяться на суботу, як це і було минулої суботи. І отже, тепер переходимо, власне, до самого обговорення. Гості студії Марк Бергман, політолог, екс-голова обласної державної адміністрації, економіст, вітаю вас у студії, та Антон Бойко, кандидат економічних наук, навчально-наукового інституту бізнес-технологій Української академії банківської справи Сумського державного університету. Вітаю вас. Вітаю. Власне, залишається вже не так багато часу, але все ж таки, Марко Абрамовичу, прокоментуйте, в чому вбачаєте основну причину такого конфлікту і такої ситуації, яка склалася у Конотопі? Ну, прежде всего, это дикость, это беспрецедентно, чтобы полгода город был без бюджета. Я принимал участие в планировании 13 бюджетов области, городов и сел. У нас никогда были всякие конфликты, но полгода это элементарно преступление. И совершенно четко называю причину этого дела. Она заключается в политизации местного самоуправления. А для того, чтобы... На эту тему можно говорить бесконечно. Но я хочу привести один пример. По-моему, он всех, так сказать, убедит в моей правоте. Лет 20 тому назад в том же городе Конотопе была очень энергичная депутат, народный депутат Наталья Михайловна Ветренко. Ну, она собирала тысячные митинги, она делала все, что хотела, под аплодисменты, крики и так далее, и так далее. И она добивалась того, чтобы местный совет, городской совет, выполнял ее команды. И ей это не удавалось. Поэтому она назначила генеральное сражение на сессии городского совета, где разбирался вопрос подготовки к зиме. Областная администрация получила в приказном порядке, значит, указание явиться на сессию и посмотреть, как бездарно руководит городом мэр и его команда. Ну, я туда приехал возле мэрии, толпа людей огромная из всех окон второго этажа, торчат динамики, и все приготовлено к сражению. Хорошо. Начинается сессия, мэр говорит, сейчас будем слушать подготовку к зиме. Выходит заместительница Наталья Сергеевна Губенко, которая вела ЖКХ, и начинает говорить, вот нужно сделать вот это, на это нужно столько-то денег, нужно, вот это нужно столько-то денег, вот это нужно. Народ собран, чтобы кричать «ганьба». Кричать «ганьба» задвижки 250 мм колодца ТК-7 у них как-то не получается. Наталья Михайловна нервничает. А депутаты слушают каждое ее слово. Почему? Потому что каждый депутат искал узкие места в своем округе и смотрел, как отражены эти места в мероприятиях города. Разговор был совершенно честным. На это у нас есть деньги. Мы сделаем вот это, вот это, вот это, вот это. Вот это мы попросим предприятие. Тут мы не знаем этого выхода. Для того, чтобы это дело писать, ей пришлось говорить минут 50. Потом пошли вопросы. Через час
Наталья Михайловна встала и ушла. К этому моменту на площади не было ни одного человека. Ни одного. Почему это стало возможным? По одной единственной причине. Потому что депутаты, каждый знал свой округ, и каждый округ знал своего депутата. И это была связь, без которой совершенно невозможно функционирование местного самоуправления. Что произошло сейчас? Сейчас произошел совершенно противоположное это. Заполитизировали. И я вам должен сказать, что легитимность мэра сегодня, за него голосовали люди. А за кого голосовали люди в этих партийных списках, это, ну, я во всяком случае не берусь судить, потому что 20% районов, допустим, осталось вообще без депутатов в областной раде, допустим. Поэтому, если мы будем продолжать двигаться в этом же направлении, вот эта ситуация нас будет ждать во всех городах. Пане Антоне, власне, які ризики понесе місто, якщо, ну, от, якщо надалі прийняття бюджету знову будуть відтерміновувати і все більше заполітизовувати цю ситуацію? Ну, по-перше, я хочу сказати, ми почули в сюжеті, що якщо у нас не прийнятий бюджет, то працює у нас наступний рік по 1/12, але бюджету минулого року. Я зайшов на сайт міської ради і подивився, бюджет минулого року міста Конотоп був 620,3 мільйона гривень. На наступний, 2018 рік, планували вони 852,6 мільйона гривень. Це на 37,4% кожен місяць бюджет вже більше, але вони працюють по минулому бюджету. Це по-перше. По-друге, якщо у нас бюджет не прийнятий, то кожного місяця ми фінансуємо лише статті, які захищені. Тобто соціальні, це працівники бюджетних установ, медикаменти, там комунальні послуги і таке інше. Але ніяких комунальних. Ніяких капітальних витрат немає права робити бюджет виконавчі служби. Якщо також зайти подивитися, які навіть планували капітальні витрати в 2018 році в місті Конотоп, то це там реконструкція стадіону, реконструкція будівлі Конотопського дитячого навчального закладу номер 10, гімназії, тобто це всі витрати, які необхідні місту 100%, і півроку, я теж, готуючись до ефіру, проглянув, це безпрецедентне явище в Україні, я не знайшов жодного міста, в якому півроку не було бюджету, бо 3 місяці найбільше я знайшов. Тобто це великі ризики для інфраструктури самого міста. Півроку не відбудовуються будівлі, не реконструються, не робляться ремонти. Дороги і так були в ганебному стані, а тепер взагалі півроку їх не ремонтують. Тобто це колапс для міста в плані інфраструктури. Скажіть тоді, що передбачені санкції для міської влади, власне, для депутатського корпусу у таких випадках? Хто, як їх можна покарати за таку от ситуацію, патову ситуацію? Марк Абрамович, отак. Ну, прежде всего, влияние на депутатов по-настоящему – это голоса избирателей. Никто больше… Для того, чтобы в данной конкретной ситуации, можно 1/3 депутатов подает в повестку дня, включает вопрос о недоверии мэру, и 2/3 депутатов, выражая ему недоверие, он перестает быть мэром автоматом. Что делать с депутатским корпусом? Это вопрос. Я бы на него ответил очень популярной, так сказать, среди политиков революционной фразой, что лучшее средство от перхоти – это гильотина. Понимаете, почему? Потому что в данной ситуации, конечно, надо было переизбирать и мэра, и городской депутатский корпус. Но если не изменится законодательство, а похоже, что оно не изменится, то мы получим то же самое. И Адриана Костенко очень права. Следующий
избирательный цикл в городе Конотопе с их привычкой избирать очень экстравагантных политиков и деятелей будет просто цирком. Надо менять законодательство. Но навіть якщо зараз висловлять недовіру меру міста, що змінити, що якщо навіть прийде якісь виконуючі обов'язки, чи яка далі процедура, це також буде затягнуто в часі? Я не думаю, що сьогодні всіми без ісключення депутатами руководствуются соображения о пользе конотопчан. Их сейчас держат как обоз политических партий. Какие команды дают, они дружно строем делают то, что им говорят. И мнение конотопчан, что самое паршивое во всем этом деле, при этом не учитывается, потому что команды дают те, кто, может, в Конотопе когда-то проездом по железной дороге проехал. Дикая ситуация. И я думаю, что надо, время уже поджимает, надо думать. Сейчас есть проект нового избирательного кодекса, и он даже проголосован в первом чтении, где политизация органов местного самоуправления вообще приведет к их исчезновению. То есть это будет сугубо, как было при советской власти, материалы для голосования большинства. И все. Уже связь депутатов с людьми будет полностью уничтожена. Пане Антоне, у мене питання, власне так, а як виходити з цієї ситуації, шляхи вирішення, сідати за стіл переговорів, якісь повинні далі бути дії, з вашої точки зору, будь ласка. Я теж переглянув цю сесію, яка була напередодні, я вважаю, що, напевно, тут повинен вже обласний наш голова втрутитись, тому що в самому місті Конотоп навряд чи вони дійдуть якогось компромісу, тому що вже за 3 роки там образа на образі, і коли хтось виходить, там вже і нецензурна лексика, тому там компромісу не буде. Конструктиву там немає в цих діалогах. Конструктиву в обговоренні немає. Тут вже обласний наш голова повинен вже, напевно, якось втрутитися. Він, я коли бачив, що він коментує цю ситуацію і наполягає, щоб вони якимось чином прийшли до консенсусу, але вже, напевно, якимось таким своїм жорстким якимось рішенням повинен втрутитися, тому що півроку я вже не знаю, що Марко Абрамовичу, ви як колишній голова обласної державної адміністрації, ви можете з власного досвіду сказати, як би ви в цій ситуації вчинили, власне? Як би ви вплинули на це? Я би, во всякому випадку, совершенно чітко виразив свою позицію по цьому питанню. І не в виді, так сказати, пальчиком погрозити, а взяти обласними спеціалістами, взять этот проект бюджета, разложить по полочкам и сказать: ребята, вот тут вы правы, а вот тут вы правы, вот тут вы правы и так далее. Шутки в этом вопросе. Вы знаете, вот то, что сейчас происходит в Конотопе, отразится на его жизни, может, через 2-3 года, когда будут уже люди, они будут расхлёбывать то, что сегодня не сделано. Если в бюджете нет сегодняшних денег, это уму непостижимо. Вообще говоря, для меня это совершеннейший нонсенс. Поэтому очень сильный аппарат в областной государственной администрации. Очень серьезный аппарат финуправления, в управлении экономики, в областном совете. Я бы на их месте вмешался не противозаконно, а сегодня областная державная администрация отвечает за выполнение практически всех программ, которые выполняются в области, в том числе и социальных программ. Поэтому под этим, как говорится, лозунгом можно сделать капитальную работу. Я твердо уверен, что депутаты конотопские, конотопчане, не хотят, чтобы в городе было хуже. Все заигрались, и в это дело должна вмешаться совершенно четко областная власть,
благодаря своему интеллекту, а не кулаком из-за уха, и уладить эту ситуацию. А впредь конотопчанам надо знать, что если у людей горят глаза, и они говорят о светлом будущем, их надо выдвигать куда-то повыше. Но ни в коем случае не в местное самоуправление. Дякую, дякую за коментарі, за те, що завітали сьогодні до нас на ефір. На жаль, кінець вже ефірного часу. Це була тема дня. Говорили сьогодні про бюджетний конфлікт у Конотопі. Як я вже зазначала, сесію планують провести у цю суботу, 23 червня. Чекаємо на результати, відслідковуємо ситуацію. А я вам кажу, на все добре. Залишайтеся на каналі ЮАСУ. Ми побачимось.